Ши читання черитамріта. Мад'я ліла. Глава сьома. Господь вирушає в подорож до Південної Індії. В амріта права Габаш'ї Шіла бактівіно такур наводить подальший стислий огляд сьомої глави. Ши читання магапрабу прийняв зречений стан життя в місяці маг січень лютий, і пішов до Джаганатпурі в місяці палгуна, лютий березень. В місяці Палгуна він споглядав свято до Лаятра, А в місяці чайтра він звільнив сараову батачарю. В місяці вайшак він вирушив у подорож до південної Індії. Він сказав, що піде до південної Індії сам. Але Шрі Прабу послав із ним брамана помічника на ім'я Кришнадас. Коли шитання Магабрабу вирушав. Дорогу Сарабома батачаря дав йому з собою чотири зміни одягу, і попрохав його зустрітися із Раманандою Раєм, що на той час жив на березі річки Годаварі. Нітянанда Прабу з гуртом інших відданих провів Господа до Алаланата, але там Господь читання залишив їх усіх і пішов далі у супроводі тільки брамана Крішнадаси. Починаючи мандрівку, Господь співав мантру. Ге. Кришна, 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 Кришна. У всіх селах, де Господь ночував, усіх, хто приходив до Його оселі, він прохав проповідувати рух свідомості Кришни. Давши настанови жителям одного села, Господь йшов до інших, щоб збільшувати число відданих. Так він, нарешті, прийшов до курмастани. Там він дарував свою безпричинну милість браману на ім'я Курма і зцілив іншого брамана, якого звали Васудева, і який страждав від прокази. Після того, як Шечитання Магапрабу зцілив цього прокаженого брамана, Господа стали називати Ваасудевам Рітапрада, що означає той, хто дарував нектар прокаженому Васудеві. Данням там наумі Чайтанням васудевам да ярдрадгі, нашта рупапуштам, бхакти чакарая. Господь чайтання магапрабу зі співчуття добрамани на ім'я Васудева, зцілив його від прокази. Він перетворив васудеву на чоловіка прекрасної зовнішності, задоволеного. Служінням. Я складаю шанобливі поклони славетному Господеві сі чайтані Махаправу. Хвала, хвала Господу Чайтані Махаправу, хвала, хвала Господу Нітянди. Хвала, хвала Адвайті Ачарі! хвала, хвала всім віданим Господа Чайтані. Врятувавши Сараому Батачарю, Господь забажав піти проповідувати свідомість Кришни до південної Індії. Шичатані Магапрабу прийняв зречений стан під час прибутної половини місяця Маг. Наступного місяця, палгуни, він прийшов до Джаганатпурі і оселився там. В кінці місяця палгуна він споглядав церемонію Дола Ятра і, як завжди, перебуваючи в екстазі любові до Бога. Співав і всіляко танцював під час цього свята. У місяці чайтра, живучи в Джаганатпурі, Господь врятував Сараобому батачарю. А на початку наступного місяця Вайшак він вирішив піти до південної Індії. Шича Таня Магапрабу скликав усіх своїх відданих і, взявши їх за руки, смиренно сказав Ви всі дорожчі мені за життя. Я можу відмовитись від життя, але відмовитись від вас мені важко. Ви всі мої друзі, і ви, як треба, виконали обов'язки друзів, привівши мене сюди в Джаганатпурі і давши мені змогу бачити у храмі Господа Джаганатху. Зараз я благаю вас усіх про один дар. Будь ласка, дозвольте мені піти в подорож Південною Індією. Я піду розшукувати вішварупу. Будь ласка, вибачте мені, але я хочу піти один я не хочу брати з собою нікого. Поки я не повернусь назад від Сетубанди, ви всі, любі друзі, повинні залишатись у Ще Чи Читання Магапрабу знає все, тож йому відомо було, що вішварупа вже покинув світ. Однак йому довелось вдати, що він нічого не знає, щоб мати змогу піти до південної Індії і врятувати. Тамтешніх жителів, почувши цю заяву шичатані магапрабу, відані глибоко засмутились і похнюплено мовчали. Нарешті нітянанда прабу промовив: Як це можливо, щоб ти пішов один? Хто це може стерпіти? Нехай хтось один чи двоє з нас підуть з тобою, інакше дорогою ти можеш потерпіти від злодіїв та шахраїв. Ти можеш вибрати, кого хочеш, але хоча б двоє повинні супроводжувати тебе. Насправді, я знаю дорогу до всіх святих місць у південній Індії. Просто скажи мені, і я піду з тобою. Господь відповів Я просто маріонетка, а ти смикаєш за ниточки. Як ти смикаєш ниточки, примушуючи мене танцювати, так я і танцюватиму. Томіджаючи на чао, та й амар. Прийнявши санясу, я вирішив піти до Вріндавана, але замість того ти привів мене до оселі Адвайтепробу. Дорогою до Джаганатпурі ти поламав мій посох Санясі. Я знаю, що ви всі мене глибоко любите, але такі речі перешкоджають мені виконувати свої обов'язки. Джагадананда хоче, щоб я насолоджувався тілесними чуттєвими втіхами. І зі страху я роблю все, що він мені каже. Якщо я коли-небудь зроблю щось не так, як він хоче, він гнівається і три дні зі мною не розмовляє. Як саньясі, я зобов'язаний спати на землі і омиватись тричі на день, навіть узимку. Але Мукунда побивається, бачачи мої аскези. Звичайно, Мукунда нічого не каже, але я знаю, що йому дуже болить серце, і, бачачи його страждання, я страждаю вдвічі більше. Хоча я зречений світу монах, а дамодар – учень Брамачарі, він тримає в руках палку, щоб мене виховувати. На думку Дамодари, я все ще не освічений в тому, як себе поводити серед людей. Йому не до смаку моя незалежна вдача 27 інгарпайте амілокапеккаріте Дамодар Пандіт і інші навчились здобувати милість Господа Кришни куди ліпше, ніж я, і тому не звертають уваги на громадську думку. З огляду на це вони хочуть, щоб я втішав чуття, навіть якщо це суперечить правилам моралі. Але я, бідний Санясі, не можу нехтувати обов'язками зреченого стану. Тож через те суворо їх дотримуюсь. Пояснення. Брамачарі покликаний допомагати Санясі. Тому Брамачарі не повинен пробувати повчати саннясі такі правила етикету. Отже, Дамодарі не слід було повчати ший чайтанню магапрабу щодо його обов'язків 28 тому ви всі повинні залишитися тут, у Нілачелі, на ті кілька днів, поки я один обійду святі місця прощі. 29. Інга Саберваша правогоє дядєґуне доша ропача рекорегуна асвадани Насправді, серце Господа було завойоване добрими якостями своїх відданих. Вдаючи, ніби вказу і навади, Господь насолоджувався цими якостями. Пояснення. Те, як шичата Магапрабу звинувачував своїх улюблених відданих, насправді показувало його глибоку вдячність за їхню палку любов до нього. Однак він перелічував вади відданих так, наче його ображали їхні палки почуття. Із палкою любові до шиї читання Магапрабу особисті супутники Господа подеколи відступали від регулівних приписів, і через їхню любов, шитання магапрабу подеколи сам порушував правила життя Санясі. Громадська думка таких порушень не схвалює. Але шитання магапрабу був настільки підкорений любов'ю своїх відданих, що це змушувало його порушувати деякі з правил. Звинувачуючи в цьому своїх Ший шитання Магапробу, проте давав зрозуміти, що дуже задоволений їхньою поведінкою, яку пронизувала чиста любов до верховного Бога. Тому в 27-му вірші він згадує про те, що його віддані та супутники приділяють більше уваги любові до Крішни, аніж суспільному етикетові. Є багато прикладів того, як попередні ачарі, поринаючи в почуття палкої любові до Крішни, не звертали уваги на суспільні звичаї. На жаль, доки ми перебуваємо в матеріальному світі, щоб уникнути осуду громадськості, ми повинні дотримуватись суспільних звичаїв так хотівши читання Магапрабу. 30. Людині не до снаги описати глибину любові Господа Ши Чайтані Магапрабу до своїх відданих. Він завжди терпляче зносив усі страждання, що їх він зазнав, обравши зречене життя. Регулівні приписи, яких дотримувався читання Магапрабу, були дуже суворі. Бачити це для відданих іноді було просто нестерпно, і вони від того сильно мучились. Читання Магапрабу строго дотримувався регулівних приписів, але не міг знести страждань, які відчували його віддані 32. Гуне дошотгара бентірта, ніше дія. Тому, щоб вони не пішли за ним і не страждали ший читання мапрабу їхні чесноти проголосив вадами. Пояснення Господь хотів один обійти всі місця прощі, строго дотримуючись приписів зреченого стану життя. 33. Четверо. Відданих почали смиренно наполягати, що підуть з Господом, але шичатання Магапрабу як незалежний верховний богособа не погодився. Господня Тянанда тоді сказав хоч який буде твій наказ виконати його мій обов'язок, хай там що принесе він мені щастя чи смуток. Але я звертаюсь до тебе ще раз з одним проханням. Будь ласка, візьми мої слова до уваги, і якщо визнаєш їх слушними, то ласкаво погодься зробити те, що я пропоную. Ти повинен взяти з собою пов'язку на стегна, верхній одяг і глек. Більше нічого не бери. 37. бадана Однак. Твої руки будуть завжди зайняті, коли ти повторюватимеш святі імена і відлічуватимеш їхню кількість. Тож як ти зможеш нести глек і одяг, пояснення. З цього вірша ясно, що читання Магапрабу щодня повторював визначене число святих імен. Госвамі в цьому йшли стопами шитання ши Магапрабу. І цього ж принципу дотримувався Гаріда Стакур. Що стосується Госвамі. Шіли рупи госвами, щели санатани госвами, щели рагунат бати госвами, щели джіви госвами, щели гопал бати госвами, щели рагунат даси госвами. Шініваса чаре підтверджує Санкє пурва канама гана на, -га -на, -на тибі. Шатгусам аж така 6. Окрім інших обов'язків читання Магапрабу, запровадив правило щодня повторювати визначену кількість святих імен, що засвідчує даний вірш. Чатання Магапрабу лічив кількість повторених святих імен на пальцях. Відраховуючи кількість повторених імен на одній руці, другою він лічив кола. З цим збігається також опис у читання черетамріті і става малі шили гусамі. Badnan prema baraprakampita karo grantin kari do rakai sanketum nijaloka mangalahare krishneti nam nam japan. Četanje Chandramrita 16. Hare Krishnet Yutchai SPURIDARASANO nama krita granti sreni subagakati sutro džvalakara. Pratama Četanjaštaka, 5. Тому віддані в учнівській послідовності, що йде від шиї Чайтані Магапрабу, повинні щодня повторювати принаймні 16 кіл. І стільки кіл приписує повторювати Міжнародне товариство свідомості Крішни. Гарідас Такур щодня повторював 300 тисяч імен. 16 кіл це приблизно 28 тисяч імен. Немає потреби наслідувати Гарідасу Такуру чи інших Гусамі, але кожен відданий. Обов'язково мусить щодня повторювати визначене число святих імен. 38. Прима веше паде саба сама Прийма вешепадетумігобеачетанесабасамагрітомаркекориракан. Коли дорогою в екстазі любові до верховного Бога ти впадеш непритомний, хто пильнуватиме твої речі? Глек, одяг і таке інше. Кришнадас наме Ейсоролобрамангосанге корілого до Орініведан. Шинятянам до пробувів далі. Ось простий браман, якого звуть Кришнадас. Будь ласка, прийми його і візьми з собою таке моє прохання, пояснення. Цей Кришнадас відомий як Кала Кришнадас. Це не той Кала Кришнадас, за якого згадано в 37-му вірші 11-ї глави Аділіли. Кала Кришнадас згаданий в 11-й главі Аділіли, Це один з 12 гопалів, пастушків, який з'явився для того, щоб збагатити розваги Господа Чайтані Магаправу. Він знаменитий як великий відданий Господа Нітінанди праву. Браман Кала Кришнадас, котрий пішов із шичетаннією до південної Індії, а згодом до Бенгалії, згаданий у Мадьялі, 10 главі, віршах 62, 79 цих двох не слід плутати. 40. коро Він нестиме твій глек і одяг. Ти можеш робити все, що завгодно, він не казатиме тобі ні слова. 41. Погодившись із проханням Господа Прабу, Господь чайтання разом з усіма своїми відданими пішов додому Сарабоми Батачарі. Коли вони ввійшли, Саробома Батачарі відразу поклонився Господові і подав підстилку. Всіх посадовивши, батачар'я сів сам. Поговоривши з Саробомо і Батачарією на різні теми, пов'язані з Господом Крішною, Шичатані Магапрабу, повідомив йому. Я прийшов до твоєї оселі для того, щоб отримати від тебе наказ. Аґ'я наказ Магібаре благати. Соняскорі вішварупе, абаша коріва, мітонгра анвишане. Мій старший брат Вішварупа прийняв санясу і пішов до південної Індії. Я мушу тепер піти його розшукати. Аґ'ядего авася амі, доки -е не томара агяте суккелеті асібо. Будь ласка, дозволь мені піти, бо я мушу обійти Південну Індію. Отримавши твій дозвіл, я з великою радістю. Невдовзі повернусь. Почувши це, Сараома батачаря втратив владу над собою. Схопивши лотосові стопича та ні магапрабу, він зажурено відповів Баудн Мерпуня полепайно санга гена санга види море кури лека банга. Після багатьох життів за якусь доброчесну діяльність я дістав твоє товариство, тепер проведіння розриває цей безцінний зв'язок. Сірева джа поредади, путрама й дai, тасахи тома, вічецана яй. Якщо мене вдарить в голову блискавка чи помре мій син, я це стерплю, але я не знесу горя розлуки з тобою. Сватантра Ішартомікорібегаман, дінакатораго, декітомерачаран. Любий Господи, ти незалежний верховний богособа. Безумовно, ти підеш, я це знаю. Але я прошу тебе, залишись тут ще на кілька днів, щоб я міг бачити твої лотосові стопи. 50 вінає ламан, Тагаравінаєпрабор Сіттілгойламан Рогіладивасаката накайлогаман. Почувши прохання Сараубоми батачарі, читання магапрабу пом'якшов. Він не пішов зразу, а лишився ще на кілька днів. Батачар'я палко запрошував господа читанню Магапрабу до себе додому і чудово годував його. Дружина батачар'я, яку звали Сатхі Мата, матір Сатхі, все готувала. Оповіді про ці розваги дивовижні. Згодом я розповім про це з усіма подробицями, а зараз я хочу розповісти про подорож Ши шитаню Магапрабу до Південної Індії. Провівши в домі сарабоми Баттачарі ще п'ять днів, ші читання магапрабу особисто попрохав у нього дозволу вирушити до Південної Індії. Отримавши дозвіл Баттачарі, господь читання магапрабу пішов до храму подивитись на господа джаґату. Батачарю він узяв з собою. Побачивши господа Джаганатху, ші читання магапрабу попрохав дозволу також у нього. Священник відразу ж приніс господеві чайтанні. Прасад і гірлянду. Отримавши так, у формі гірлянди, дозвіл Господа Джаґатхи, шичатані Магаправу поклонився і в великому захваті став готуватись у дорогу. З гуртом своїх особистих супутників та сравабомою Батачар'єю шичатані Магаправу, обійшов вівтар Джаганатхи. Після того Господь вирушив у подорож. Господь простував дорогою вздовж берега до Алаланатхи, а Сарабома абтачаря тим часом дав гопінація чар'ї розпорядження. Човрій коупін багірва сорок ячегаре та гапраса дан Айса Айсавіпрадаре. Принеси чотири зміни пов'язок на стегна і верхнього одягу, який я відклав себе вдома, а також якийсь прасад від Господа Джаганатхи. можеш взяти собі на допомогу якогось брамана. 61. Коли ще читання Магапрабу вирушав, Сарабома Батачаря звернувся з проханням до його лотосових стіп. Господи, в мене є ще одне останнє прохання, і я сподіваюся, що ти милостиво його виконаєш. У місті Від'янагар, що лежить на березі Гудаварі, живе відповідальний урядовець на ім'я Рамананда Рай. Пояснення. В Амріта Пробагабаші Шіла бактіно такур вказує, що Від'янагар – Нині відомий як Порбандар, є також інший Порбандар у Західній Індії в провінції Мужрад. 63. Судра Бішаєґянни упекка на корібе, амарвачане тангре, авасямілібе. Будь ласка, не гордуй ним, думаючи, що він належить до роду Шудр і занурений в матеріалістичну діяльність. Я прохаю тебе, щоб ти обов'язково з ним зустрівся. Уяснення. У Варнашамадармі Шудри належать до четвертої верстви суспільства. Парічариятмакам карма Судрасяпіса Баваджам Багаватгіта 1844. Шудри покликані слугувати трьом вищим класам Браманам Кшатріям і Вайшам. Шіраманандарай належав до класу Карана, що відповідає класу каяст у Бенгалії. Цей клас по всій Індії зараховують до Шудр. Відомо, що бенгальські каясти спочатку були слугами браманів, які прийшли до Бенгалії з Північної Індії. Згодом каясти в Бенгалії стали класом чиновників. Нині багато змішаних класів називають себе каястами. Іноді в Бенгалії кажуть, що до каяст належить той, хто не може віднести себе ні до якого класу. Хоча каяст чи Каран вважають за Шудр, вони дуже розумні і освічені. Більшість із них. Фахівці своєї справи, наприклад, адвокати чи політики. Тому в Бенгалії каяст іноді вважають за Кшатрів. Однак в Орісі Каяст, до яких належать і Карани, вважають за клас Шудр. Шіла Раманандарай належав до цього класу Карана, отож, його вважали за Шудру. Крім того, він був губернатор Південної Індії на службі в царя Магараджі Прата Парудри з Оріси. Іншими словами, Сарабам Батачар'я повідомив Господові Чайтані Магапрабу, що Рамананда Рай, хоча і належав до класу Шудр, був високопоставлений урядовець. Що стосується духовного розвитку, то матеріалісти, політики і Шудри зазвичай не мають потрібних для цього якостей. Тому Сарабома Батачар'я попрохав господа Чайтані Магапрабу не цуратися рамананди Рая. Що перебував на високому рівні духовного розвитку, хоча народився шудрою і був занурений у матеріалістичну діяльність. Словом вішаї називають того, хто прив'язаний до сімейного життя і кого цікавлять тільки дружина, діти і земні чуттєві втіхи. Чуття можна застосувати або в пошуках земної чуттєвої втіхи, або у служінні Господу. Тих, хто не виконує служіння Господу, кого цікавлять лише матеріальні чуттєві насолоди, називають вішаї. Шіла Рамананда Рай був на урядовій службі і належав до класу Каран. Аж ніяк не вдягнутий у шафрановий одяг Санясі, він, однак, перебував на трансцендентному рівні господаря Парамахамси. Перш як стати учнем читані Магапрабу, Сарабома Бадтачар'я вважав Рамананду Рая звичайним вішаї, тому що той був сімейний чоловік, що працював на урядовій службі. Проте, коли Бадтачар'я дістав розуміння вайшнавської філософії, він збагнув трансцендентне становище ши Рамананди Рая, і тому називає його Адікарі. Адікарі називають того, хто знає трансцендентну науку про Кришну і служить йому. Тому всіх відданих гріхаст іменують Дас Адикарі. 64 Томарасангер Тенго екаджан притивідерасік бакта на расам. Сарвом Ботачаря вів далі. Романанда Рай це особа гідна того товариства. У знанні трансцендентних смаків. З ним не зрівняється жоден інший відданий. Пандиття арабахтираса дунг гера тинггосіма. betumi tanghara mahima. Він найобізнаніший вчений, а також досвідчений знавець смаків відданості. Насправді, немає вищих за нього. І коли ти з ним розмовлятимеш, ти побачиш його велич. 66 чешта тангра на буджія паріга че четангре вайшнава булия. З нашої першої бесіди із Раманандою Раєм я не усвідомив, що всі його слова і вчинки надзвичайні і трансцендентні. Я глузував з нього просто через те, що він вайшнав. Пояснення. Кожен, хто не є вайшнав, тобто безкорисливий відданий Верховного Господа, той. Неодмінно матеріаліст. Вайшнави, які живуть за настановами ший Чайтані Магапрабу, безперечно, не перебувають на матеріалістичному рівні. Чайтання означає духовна сила. Усі дії ший Чайтані Магапрабу відбувались на рівні духовного розуміння. Через це зрозуміти діяльність ший Чайтані Магапрабу здатний лише той, хто сам перебуває на духовному рівні. Матеріалістам. Неприступна суть цих діянь, і їх називають зазвичай кармі або г'яні. Г'яні – це спекулятивні мислителі, що просто намагаються зрозуміти, що таке дух і що таке матерія. Їхній метод пізнання укладається в афоризмі неті-неті, тобто вони міркують. Це не дух, це не браман. Г'яні перебувають на дещо вищому рівні від. Тупих кармі, яких цікавить тільки задоволення чуттів. Перш як стати Вайшнавом, Саробом Абатачарія був спекулятивним філософом Гяні, а тому завжди кепкував з вайшнавів. Вайшнави не визнають умоглядних побудов Гіані. І Гіані, як і Кармі, здобувають свої недосконалі знання, покладаючись на пряме чуттєве сприйняття. Кармі ніколи не визнають речей, які. Не можуть сприйняти безпосередньо своїми чуттями, а гіані лише будують гіпотези. Однак вайшнави безкорисливі віддані Господа, не притримуються методів пізнання, заснованих на прямому чуттєвому сприйнятті чи умоглядних міркуваннях. Віддані це слуги Верховного Господа, і тому отримують знання прямо від Верховного Богоособи у формі його повчань у Бхагаватгіті, чи іноді у формі повчань, які він дає зсередини як чайття гуру. Господь Кришна каже в Бхагаватгі 10.10 баджатам притипурвакам і буди йогам там єй на маму те. Тим, хто повсякчасно служить мені з любов'ю і відданістю, я даю розуміння, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Веди вважають словами Верховного Господа. Спочатку їх усвідомив Брама, першостворена істота Всесвіту, Ти не брама, грида, я є. наш метод пізнання отримувати знання через систему парампари, що в ній знання сходить від Кришни через Браму. Нараду, в'ясу, Шичатаню магаправу і шість Госвамі. В цій учнівській послідовності Господь Брама отримав знання від первинної особи Крішне у своєму серці. Наше знання досконале, тому що переходить від учителя до учня. Вайшнав завжди занурений у трансцендентне любовне служіння Господу, і тому ні кармі, ні г'яні не можуть збагнути діяльності вайшнава. Сказано. Вайшневера Крімудрабіґегана Буджай. Навіть найосвіченіша людина, яка покладається на пізнавальний метод прямого сприйняття, не може збагнути діяльності Вайшнава. Отримавши від шичатані Магапрабу по святу у вайшнавізм, Сарабома Абатачар'я усвідомив, що припустився помилки, намагаючись судити Романа Дурая, який мав глибокі знання і який всі свої зусилля віддавав на трансцендентне любовне служіння Господові. 67. Томара брасаде ебеджанінутанра татвасамбаші танграджемана Магатам. Бачарія сказав. З твоєї милості тепер я зрозумів істинне становище Рамананда Рая. Поговоривши з ним, ти також визнаєш його велич. Господь ще читання Магапрабу прийняв прохання Сарабоми Батачарі про те, щоб він зустрівся з Раманандою Раєм. Прощаючись із Сарабомою. Господь обійняв його. 69. Горе Кришна Боджі, море корига асиревади, ні начали аси джина том расади. Шичатання Магапрабу попрохав батачарю виконувати вдома віддане служіння Господові Крішні, посилати йому свої благословення, щоб з милості саробоми Господь міг повернутись до Джаганат Пурі. Пояснення Слова Коріго Асірваде означають даруй мені свої благословення і далі. Як Саньясі Магаправу перебував на найвищому, четвертому ступені життя і тому був гідний всілякої шани і поклоніння, тоді як Саробама Батачарія, як сімейний чоловік перебував на другому ступені. Зазвичай Санясі дає благословення грігасці. Але тут Шичатаня Магапрабу сам виразно попрохав благословень гріхасти. Цей випадок показує особливість проповіді шичатані Магапрабу. Він усім, незалежно від матеріальних міркувань, відводив рівне становище. Його вчинки абсолютно духовні. Хоча зовні Сарабома Батачарія був гріхаста сімейний чоловік, він відрізнявся від так званих кармі, яких цікавить тільки задоволення чуттів. Отримавши посвяту від шичатані Магапрабу, Батачаря піднявся на досконалий рівень духовності, тому він цілком міг давати благословення навіть санясі. Він був завжди занурений у служіння Господу, навіть у себе вдома. У нашій учнівській послідовності ми маємо приклад досконалого домогосподаря Парамахамси, Бактівеноди Такура. У своїй книжці Шаранагаті, Бахтівно Такур пише Джедінагріге. Баджана деккі Гріте Голока БХАЯ 31.6 Коли сімена людина прославляє в себе вдома Верховного Господа, її діяльність відразу ж стає діяльністю Голока Вріндавани, духовною діяльністю, що протікає на планеті Крішни Голока Вріндавані. Діяння, які Кришна проявляв сам у Бхаума Вріндавані, Вріндавана Дамі, що існує на цій планеті. Невідмінні від його діянь на планеті Голока Вріндавана. Саме так треба правильно розуміти Вріндаван. Хоч де він проявлений, у нашому Русі Свідомості Кришни ми започаткували діяльність нового Вріндавана, в якому віддані завжди занурені в трансцендентне любовне служіння Господу. І цей Нью Вріндаван невідмінний від Голока Вріндавани. Отже, слід зробити висновок, що той, хто діє строго за настановами Чатані Магапрабу, має право давати благословення санясі, навіть якщо сам він грігаста. Хоча санясі посідає високе становище, йому ще треба піднятись, служачи Господові на трансцендентний рівень. Читання Магапрабу сам виразно попрохав благословень Саробоми Ботачарі – Тим самим він показав приклад того, як слід прагнути благословень Вайшнава незалежно від його суспільного становища. 70 Боліма Габрабукорілогаман Мурчитаго йатаха поріла соробом. З цими словами, шічитання Магапрабу вирушив у подорож Сарабома Батачар'я знепритомнів і повалився на землю. Хоча Сарабома Батачар'я знепритомнів. Шичатані Магапрабу не звернув на це уваги. Навпаки, він швидко пішов геть. Хто може зрозуміти думки і наміри шичатані Магаправу? Пояснення Природно можна було сподіватися, що коли Сараобома Батачар'я знепритомнів і впав на землю шичатані Магапрабу заходиться коло нього і почекає, поки той опритомніє. Але Господь не став цього робити. Замість цього ще Магапрабу відразу вирушив у подорож. Тому вчинки трансцендентної особи зрозуміти дуже важко. Іноді вони можуть здаватись дещо дивними, але трансцендентна особа завжди зберігає своє становище і залишається вільною від впливу матеріальних міркувань. 72 Мгануба вречить тере. Така природа в свідомості надзвичайної особи. Іноді вона м'яка, наче квітка, а іноді жорстка, наче блискавка. Пояснення. В поведінці великої особи узгоджується м'якість квітки і твердість блискавки. Таку поведінку описано в наведеній далі цитаті з Уттара рама Чаріти 2.7. Можна також звернутись за роз'ясненнями до Мадьялили 3. глави 212 вірша. 73. Серця тих, хто стоїть понад. Рівнем звичайної діяльності, іноді твердіші за блискавку, а іноді м'якші за квітку. Чи можна збагнути, як у характері великих осіб поєднуються такі суперечливі риси? 74. Господня Тянанда підвів Саробом Батачар'ю з землі і у супроводі своїх людей відправив додому. Усі віддані відразу зібрались гуртом і приєднались до товариства Шичатані магапрабу. Невдовзі повернувся Гопіната чар'я з одягом і просадом. Усі віддані проводжали Шичатані магапрабу до місця, що зветься Алаланат. Там вони поклонились йому і піднесли численні молитви. Якийсь час шичатані Магапрабу у великому екстазі танцював і співав. Подивитись на нього збіглись жителі всієї околиці. Всі довкола шичатані магапрабу, якого звуть також Гоура Гарі, почали вигукувати святе ім'я Гарі. Господь читання танцював посеред них, занурений у свій звичайний екстаз любові. Тіло шичатані магапрабу вирізнялось природною красою. Воно скидалось на розтоплене золото, вбране у шафрановий одяг, але йому додавали ще більшої краси прояви екстазу, від яких у нього волосся ставало дибки, в очах збирались сльози, а тіло тремтіло і вкривалось потом. Танець, шичатані магапрабу і перетворення його тіла вражали присутніх. Ніхто з тих, хто прийшов, не хотів повертатись додому. ГАЙ, ГОПАЛ, ЛОКА, -да Всі, не минаючи дітей, старих людей та жінок почали танцювати і виспівувати святі імена Срикришни і Гопала. Отак всі плавали на хвилях океану любові до верховного Бога. 82. Декіни тендев коге бактагане ей рупе Гоби грами, грами. Побачивши спів і танець Господа шиче тані Магапрабу, Господня Тянанда провістив, що колись такий танець і спів відбуватиметься в кожному селі. Пояснення. Пророцтво Прабу стосується не тільки Індії, а й усього світу. Нині з його милості це вже відбувається. Члени Міжнародного товариства Свідомості Крішни подорожують західними країнами від села до села і навіть возять з собою божества. Відані поширюють по всьому світі багато книжок. Ми сподіваємось, що ці відані, які проповідують послання Шичитані Магабрабу, ітимуть його стопами дуже серйозно і неухильно. Якщо вони будуть дотримуватись приписів і повторювати щодня 16 кіл, Їхні зусилля в проповіді вчення Шичадані Магапрабу неодмінно увінчає успіх 83. Побачивши, що вже стає пізно, духовний вчитель Господня Тянанда Прабу вигадав спосіб розсіяти натовпу. Коли господня Тянанда Прабу повів шичатанню магапрабу обідати у полудні, всі побігли за ними, оточуючи їх зусибіч. Омившись, вони повернулись опівдні до храму. Відпустивши своїх людей, шиня Тянанда Прабу закрив двері на вулицю. На той час гопіната чар'я приніс просад для двох господів, і, після їхньої трапези, рештки роздали всім відданим. Почувши про це, люди зібрались біля зовнішніх дверей і почали вигукувати святе ім'я. Гарі, гарі!» – здійнявся великий гамір. Після обіду, шичатані Магапрабу сказав відкрити двері, і всі в захваті побачили його. Аж до вечора всі люди приходили і відходили. Всі вони перетворювались на відданих вайшнавів і починали співати і танцювати. Шичатані Магапрабу провів ніч там. З великою насолодою розмовляючи зі своїми відданими про ігри Господа Крішни. Наступного ранку, омившись, шичатані магапрабу вирушив у подорож до південної Індії. Обійнявши всіх відданих, він попрощався з ними. Хоча вони всі знепритомніли і попадали на землю. Господь, не озираючись, пішов уперед. Розлука сильно схвилювала Господа, і він ішов. Глибоко зажурений, Його слуга Кришнадас з його глеком ішов позад нього. Усі відані залишились в цьому селищі і цілий день постились, а наступного дня, засмучені, повернулись до Джаганатпурі. 95. Маттасімгапраєпрабокорілогаман пряма вишеджая кори намасанкіртан. До Достоту, як лев, господьши читання Магапрабу, у шалі любовного екстазу вирушив у подорож. Він ішов, виконуючи санкіртану, спів імені Кришни. Господь промовляв Кришна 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 Грей, Кришна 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 Кришна. Кришна Кришна Кришна. Кришна Кришна Кришна. Ракшамам. Кришна Кришна Кришна. Кришна. Кришна Кришна Пахимам. Тобто, о Господи Кришно, Будь ласка, захисти мене і підтримай мене. Далі він повторював Рама Рагава, рама рагава, рама рагава ракшамам, Кришна кешава, Кришна кешава, Кришна Кешава, Пахимам. Тобто, О Господи Рамо, нащадку царя рагу, будь ласка, захисти мене, О окрішно, о Кешаво, людемо на кеші, будь ласка, підтримай мене. Повторюючи цей вірш. Господь шичатаня Магапрабу, якого називають іменем Гоура Гарі, ішов своєю дорогою. Коли він когось бачив, він одразу прохав його повторювати гарі гарі. Сейлока примаматта Гояболегорі Кришна прабурпатчесангея Даршанаса Тришна. Кожен, хто чув, як Господь читання Магапрабу повторює гарі гарі», і собі повторював святі імена Господа Грі і Господа Крішни. Всі, палко прагнучи його бачити, йшли за Господом слідом. 99. За якийсь час Господь обіймав цих людей і, вливши в них духовну силу, прохав їх повертатись додому. Пояснення. В Амріта Правага Башхі Шіла Бахтіно Такур пояснює, що ця духовна сила це суть енергії насолоди і енергії знання. Ці дві енергії наділяють істоту відданим служінням. Сам Господь Кришна або його представник, безкорисливий відданий, може милостиво дарувати поєднання цих двох енергій будь-якій людині. Наділена цими енергіями людина може стати безкорисливим відданим Господа. Кожен, хто отримував ласку Господа Шичатані Магапрабу, був наділений цією бакті шакті тому, з Божественної милості Господа, його послідовники могли проповідувати свідомість Кришне. 100. Сейджанні джаграме. Корія гаман, Кришна Боліга канде, наче анукан. Кожен з цих наділених духовною силою людей, повернувшись до свого села, не припиняв повторювати святе ім'я Крішне то сміючись, то плачучи, то танцюючи. Коге, кого Кришна нам, е, байшну, койло, така наділена духовною силою людина всіх, кого тільки бачила, прохала повторювати святе ім'я Кришне. Так усі селяни також ставали відданими Верховного Бога особи. Пояснення. Щоб отримати повноваження проповідника, треба дістати ласку Господа Шрі Чайтанні чайтан. Чи його відданого духовного вчителя. Треба теж прохати всіх повторювати магамантру. Так можна навертати до вайшнавізму інших людей, показавши їм, як стати чистим відданим Верховного Грамантара Декіта Богоособі. Люди з інших сіл, що приходили подивитись на такого вповноваженого віданого, просто побачивши його і отримавши його милостивий погляд, ставали такими самими, як він.гогой. Коли ці нові вповноважені відані, повертались до своїх сіл, кожен з них також перетворював своїх односельців. У а коли люди приходили з інших сіл, щоб подивитись на нього, вони і собі ставали відданими. Ці наділені духовною силою люди йшли від села до села, і так усі в південній Індії ставали відданими. Так сотні і сотні людей, зустрівшись на дорозі з Господом і побувавши в його обіймах, ставали вайшнавами. В кожному селі, де шичата Магапрабу зупинявся, щоб прийняти милостиню, побачити його приходило багато людей. З милості Верховного Господа Шича тані Магапрабу усі ці люди ставали відданими найвищого рівня. Згодом вони стали вчителями чи духовними наставниками і врятували весь світ. Так Господь дійшов до крайньої південної точки Індії, навернувши всі її провінції до вайшнавізму. <натоліць> У Навадвіпі господь Шичатані Магапрабу не проявляв своїх духовних енергій, але в Південній Індії він їх проявив і врятував усіх її жителів. Пояснення. За тих часів у Навадвіпі, святому місці, що було також місцем народження господа Шичатані Магапрабу, було багато смарт, невідданих, які виконують видишні обряди. Смартами називають послідовників смерті шастр. Більшість із них. Невіддані, і головна їхня турбота полягає в тому, щоб строго дотримуватись брахманічних принципів. Однак цим людям бракує знання про віддане служіння. У Навадвіпі всі великі знавці писань дотримуються смітті шастри, і господь читання Магапрабу не пробував їх навертати. Тому автор читання Чертамерти зазначає, що. У південній Індії господь Ши читання Магапрабу зі своєї милості проявив свою духовну силу, якої не проявляв у навадипі. Тому всі південні Індії стали вайшнавами. Це означає, що люди з цікавістю сприймають проповідь тоді, коли є сприятливі умови. Якщо проповідник зустрічає з боку людей, яких він пробує навернути, надто великий опір, йому не варто намагатись серед них поширювати свідомість Крішне. Ліпше піти туди, де умови сприятливіші. Перші спроби започаткувати цей рух свідомості Крішни були зроблені в Індії. Але поглинуті думками про політику, індійці не підтримали його. Їх зачаровували політичні лідери. Через це ми, виконуючи наказ свого духовного вчителя, вирушили на захід і тепер, з милості господа четані Магапрабу, цей рух стає успішним 110. Зрозуміти. як... Господь шитання Ши, Магапробу наділяв інших духовною силою може той, хто щиро віддався Господеві і дістав його милість. Хто не вірить у надзвичайні трансцендентні розваги Господа, той занапащає себе в цьому житті і в наступному. Все, що відбувалося на початку подорожі Господа, як оце я розповів, відбувалось скрізь і завжди, доки Господь обходив Південну Індію. 113. Коли Господь шиче дані магапрабу прийшов до святого місця, яке зветься Курма Кшетра. Він побачив божество курми і підніс йому свої молитви та поклони. Пояснення. Курма Стана. Це знамените місце прощі. Там стоїть храм Курма Деви. У прапаннамріті сказано, що одної ночі Господь Джаганат. Взяв Шіраману Джачар'ю із Джаганатпурі і закинув у Курмакшетру. Курмакшетра лежить на південній Індійській залізничній колії. Щоб дістатися Курмакшетри, треба доїхати до залізничної станції Чіка Кола роуд а тоді пройти 13 кілометрів від цієї станції на схід. Там лежить святе місце Курмачала. Народ, що Розмовляє мовою телугу, вважає це святе місце дуже важливим. Про це повідомляє урядовий часопис довідник Ганджама. В цьому місці стоїть божество курми, і, як згадано вище, сюди був закинутий із Джаганатпурі Шрі Раману Джачар'я. Спочатку він подумав, що божество курми це божество господа Шіви, і тому пустився. Згодом, коли він зрозумів, що курма Мурті це одна з форм господа вішно. Він запровадив дуже пишне поклоніння Господеві курмі. Розповідь про це можна знайти у Прапаннамріті, 36 розділ. По суті, святе місце Курмакшетра чи Курмастана відродив шріпад Рамануджачар'я, якого спонукав до цього Господь Джаганат Дев у Джаганатпурі. З часом храм перейшов під нагляд царя Віджаянагари. божеству поклонялись вайшнави з Мадвачаря Сампрадаї. У храмі є написи, зроблені, як кажуть, рукою шрії Нарагарі Тірти, що належав до учнівської послідовності від Мадвачарі. Згідно з тим, що каже Шіла Бактісіданта Серес Такур, ці написи повідомляють 1. Шрі порушот там'яті з'явився як наставник багатьох вчених мужів. Він був дуже дорогий, відданий Господа вішну. 2. Його проповідь по всьому світі сприймали з великою повагою і, завдяки своїй могутності, він силою логіки та доказів звільнив багато невіданих. 3. Він дав посвято Ананді Тірці, схиляв численних нерозумних людей прийняти Санясу і карав їх своєю палицею 4. Усе, що він писав і казав, мало величезну силу. Він дарував людям віддане служіння Господовішно, щоб вони могли здобути звільнення і піднятися в духовний світ. 5. Його настанови щодо відданого служіння здатні будь-кого підняти до лотосових стіп Господа. 6. Нарагарі рагарі Тірта також отримав від нього посвяту і став правителем провінції Калінга. 7. Нарагарі Тірта Переміг у битві шабарів, що були чандалами чи мисливцями, і так врятував храм курми. 8. Нарагарі Тірта був дуже побожний і могутній цар. 9. Він помер 1203 року ери Шака в місяці Вайшак, прибутної половини місяця у Дені Кадаші, після того як цей храм був збудований і присвячений святому імені Йогананди Нрісімгадеви. Табличка, датована. 1281 роком нашої ери, суботою 29 дев'ятого березня. Сто чотирнадцять. Премавешегасікандин ріттягіта койла декісарвалокерчіте чаматкарагойла. В цьому храмі Господь Ши читання Магапрабу, як завжди, перебував в екстазі любові до Верховного Бога і сміявся, плакав, танцював і співав. Всі, хто його бачив, були глибоко вражені. Чуючи про цю чудесну подію, люди приходили побачити Господа, врода Господа і його екстатичний стан сповнювали їх усіх великим подивом. Просто побачивши Господа Чайтанню Магапрабу, люди ставали відданими. Вони починали повторювати Крішна, Грі та інші святі імена. Усі впадали в глибокий екстаз любові і починали танцювати з піднятими руками. Постійно чуючи з їхніх вуст святі імена Господа Крішни, жителі інших сіл також ставали Вайшнавами. Чуючи святе ім'я Крішни, всі жителі країни стали вайшнавами. Вся країна була немов затоплена повінню нектару святого імені Кришни. За якийсь час, коли Господь шитані Ши магапрабу проявив зовнішню свідомість, священик божества Господа Курми підніс йому різні дарунки. Спосіб проповіді шитані Ши магапрабу вже описано, тому я не буду пояснювати це ще раз. В усіх селах, куди Господь приходив, він поводив себе так само. В одному селі жив ведичний браман Курма. Він з великою повагою і відданістю запросив Господа читанню магапрабу до себе додому. Браман привів господа читанню магапрабу до своєї господи, омив його лодосові стопи і разом з усіма членами сім'ї випив цю воду. З великою любов'ю та повагою браман Курма, припрошувавши читанню магапрабу їсти всілякі наїдки. Після того рештки їжі Господа розділили між усіма членами сім'ї. Потім браман почав підносити молитви Господи, на твої лотосові стопи медитує Господь Брама, і ці самі лотосові стопи прийшли до мого дому. Господи, щастя моє має меж, його неможливо описати. Сьогодні і моя родина, і народження, і статки увінчались славою. Крипа корі право море, Джанто Масанге, Сахіте на парідука, вишая таранге. Браман став благати Господа читанню Магаправу. Дорогі Господи, будь ласка, пролий на мене милість, і дозволь піти з тобою. Я більше не можу терпіти хвиль страждань, які спричинює матеріалістичне життя. Пояснення. Цей опис стосується всіх. Хоч би яким багатим чи заможним, хто був. Наротамда Стакур підтверджує це. він каже, що матеріалістичний спосіб життя викликає пекучий жар у серці від злигоднів життя в матеріальному світі не убезпечити себе нікому. Це правда, що з погляду багатства можна бути дуже щасливим і пишатись найрізноманітнішими здобутками. Але при тому доводиться розподіляти вішаї, щоб задовольнити потреби тіла і численних родичів та підлеглих. Доводиться зазнавати стільки клопоту, щоб догодити іншим. Тому наротанда Астакур молиться. Вішая чарія кабе суда габеман. Отже, треба звільнитись від матеріалістичного способу життя. Треба Зануритись в океан трансцендентного блаженства. Іншими словами, трансцендентним блаженством не вдасться насолоджуватись, якщо не звільнитись від матеріалістичного способу життя, можна зрозуміти, що Браман Курма з матеріального погляду був дуже щасливий, тому він описав своє сімейне становище словами джанма кула Дгана. Тобто, коли це все увінчалось славою. Він хотів залишити ці всі матеріальні багатства. Він хотів мандрувати із Чайтанією магаправу. За ведичною культурою, коли виповнилось 50 років, треба залишити сім'ю і піти в ліс Вріндавана, щоб присвятити решту свого життя на служіння Господові. 127. Браво Айчебат Кабунат КогіБО. Кришна Нама Магапрабу відповів. Більше такого не кажи. Ліпше. Залишайся вдома і постійно повторюй святе ім'я Крішни. ЗА епохи Калі. Не рекомендовано кидати сім'ю раптово. Бо люди не проходять належної підготовки, як брамачарі і гріхасти. Тому шичитання Магапрабу порадив брамані не пориватись надміру до зречення від сімейного життя. Йому ліпше було залишатись із сім'єю і старатись очистити себе під керівництвом духовного вчителя, регулярно повторюючи магамантру Гари Кришна. Така настанова в Магапрабу. Якщо всі будуть дотримуватись цієї засади, не потрібно буде приймати саннясу. В дальшому вірші Шиджатані Магапрабу всім радить стати ідеальними сімейними людьми, без образ повторювати мантру Гари Кришна і навчати цієї засади кожного, хто трапиться на шляху. 128 таре кого Кришна Упадеш хой Гуругої Тараїдеш, навчай всіх виконувати настанови Господа Срі Кришни, як вони викладені в Бхагават Гіті і Шимад Бхагаватам. Таким чином, стань духовним вчителем і постарайся звільнити всіх жителів цієї країни. Пояснення. Це висока місія Міжнародного товариства Свідомості Кришни. Багато людей приходить до нас і запитує, чи треба зрікатись сімейного життя для того, щоб приєднатись до нашого товариства. Але ми вчимо не цього. Можна зручно жити собі далі у своїй домівці. Ми просто прохаємо всіх повторювати магамантру «Гари, гари Кришна! Кришна, Кришна Кришна, гари, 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 Рама, гари, Рама, Рама, Рама Рама, гари, гари». А якщо людина трохи письменна і може читати Багавадгіту, як вона є, і Шімад Багаватам, то тоді ще ліпше. Ці книги тепер доступні у перекладі і авторитетно подані так, щоб знайти відгук серед усіх класів людей. Замість того, щоб жити зануреним у матеріальну діяльність, люди всього світу повинні скористатися з нагоди, яку дає цей рух, і оспівувати вдома з сім'єю Магамандру Гарикришна. Слід також уникати гріховної діяльності незаконних статевих стосунків, м'ясоїдства, азартних ігор та вживання дурманних речовин. Серед цих чотирьох речей незаконний секс найгріховніший. Кожен повинен одружитись, а особливо кожна жінка повинна вийти заміж. Якщо жінок більше за чоловіків, то деякі чоловіки можуть брати більш як одну дружину. Тоді в суспільстві. Не буде проституції? Якщо чоловіки зможуть брати більш як одну дружину, то буде усунена і сама проблема незаконних статевих стосунків. Крім того, можна вирощувати збіжжя, фрукти, квіти і отримувати молоко, щоб готувати з цього всього чудові страви і підносити їх кришні. Навіщо без потреби дозволяти собі їсти м'ясо і підтримувати жахливі бойні? Навіщо? Курити і навіщо пити чай та каву. Люди вже задурманені матеріальними насолодами, і якщо вони будуть задурманювати себе далі, то які їхні шанси усвідомити себе так само не слід брати участь у азартних іграх і збуджувати без потреби розум? Істина мета людського життя піднятись на духовний рівень і повернутись до верховного Бога. Це бонум духовного пізнання. Рух свідомості Кришни намагається привести людське суспільство до життєвої досконалості, користуючись засобом, який описав Шічитані Магапрабу у своїй пораді Браманій Курмі. Тобто слід залишатись вдома, повторювати мантру Гари Кришна і проповідувати повчання Кришне так, як вони викладені у Багавадгіті Гіті і Шимад Бхагаватам. 129. вадибе то марабішає таранга, пунарабітай пабемора санга ще читання Магапрабу далі радив Браману Курмі. Якщо ти робитимеш, як я тебе вчу, твоє матеріальне життя вдома не перешкоджатиме твоєму духовному розвиткові. Мало того, якщо ти житимеш за цими регулівними засадами, ти зустрінешся зі мною тут знову, чи радше ти ніколи не втрачатимеш мого товариства? Пояснення. Цю можливість має кожен. Якщо людина буде просто виконувати на читання Магапрабу під проводом його представника і буде повторювати мантру Гарі Кришна за змогою, навчаючи всіх того самого, то скверна. Матеріалістичного способу життя ніколи навіть не торкнеться до неї. Не важить, чи людина живе у святому місці, як то Товріндавен, Навадвіп або Джагнатпурі, чи у гущі європейського міста, де переважає матеріалістичне життя. Якщо відданий дотримується на читання Магапрабу, він перебуває у товаристві Господа. Місце, де він живе, перетворюється у Вріндаван і Навадвіп. Це означає, що матеріалізм не може зачепити такого відданого. Ось таємниця успіху для тих, хто розвиває свідомість Кришни. 130. Кореправобікас. Короя ейсікса. В кожній оселі, в якій ши читання. Приймав милостиню просад, він прихиляв господарів до свого руху Санкіртани і давав їм таку саму пораду, яку він дав браману на ім'я курма. Пояснення. Тут чудово викладено суть вчення шиї чайтанні Магапрабу, Тому, хто віддається йому і серцем та душею готовий іти слідом за Господом не потрібно міняти місце свого життя. Не потрібно йому і змінювати свій життєвий статус, можна залишатись сімейною людиною, лікарем, інженером чи ким завгодно іншим. Це не важливо. Треба тільки жити за настановами шича Тані Магапрабу, повторювати магамантру Гарі Кришна і навчати принципів Багаватгіти і Шімад Багаватам, родичів та друзів. Треба навчитись бути смиренним та м'яким, зі своїми домашніми і жити за настановами Шича Тані Магапрабу. Тоді життя буде сповнене духовного успіху. Не слід зображати з себе піднесеного відданого і думати, я першокласний відданий». Таких думок треба уникати. Учнів найліпше не брати зовсім. Треба очиститись, повторюючи вдома магамантру Гарі Кришна і проповідуючи принципи, які пояснивши читання Магапрабу. Ось як можна стати духовним вчителем і звільнитись від скверне матеріального життя. Існує багато сахаджій, які ганьблять діяльність шести госвамі, шілерупи, Санатани, рагунати Даси, Бати Рагунати, Джіви і Гопалбати Госвамі, особистих супутників ший чатані Магапрабу, що просвіщали суспільство, пишучи книги звіданого служіння. Наротам да Астакур та інші великі Ачарї, як це Мадвача, Раманоджарія та інші, також приймали тисячі учнів, щоб надихати їх на віддане служіння. Проте певна громада Сахаджі вважає таку діяльність несумісною з засадами відданого служіння. Ба Більше вони вважають таку діяльність просто іншим рівнем матеріалізму, тим самим. Заперечуючи принципи ший читані Магапрабу, вони ображають його лотосові стопи. Їм варто взяти до уваги його повчання і, замість шукати слави смиренних та скромних, утриматись від критики послідовників шитані Магапрабу, які проповідують його вчення, захищаючи своїх проповідників ший читані Магапрабу дає в цих віршах ший читання чи багато порад, які говорять. Самі за себе. 131. 132. Під час цієї подорожі Чатані Магапрабу ночував у храмі або при дорозі, коли він приймав від когось їжу, то давав цій людині таку саму пораду, яку дав брамані курмі. Це було його правило доти, доки він не повернувся з мандрівки Південною Індією до Джаганатпурі. Тому я докладно розповів про те, як Господь вчинив у випадку з курмою. Отож, ви зможете зрозуміти, як Шичатані магапрабу чинив по всій південній Індії. Господь Шичатані магапрабу ночував в якомусь місці, а наступного ранку, омившись, йшов далі. Коли Шичатані магапрабу вирушив у дорогу, Браман Курма, пішов за ним і пройшов велику відстань. Але нарешті Господь читання дбайливо. Послав його назад додому. Там жив також один браман, якого звали Васудев, і який був великою особистістю, але страждав від прокази. Все його тіло було просто вкрите живою червою. Хоча браман Васудев страждав від прокази, він був просвітлена особа, коли якийсь хробак падав з його тіла. Він підбирав його і клав назад у те саме місце. Пізно ввечері Васудев почув, що прийшов Господь читання Магапрабу. Отож, у досвіта він прийшов до оселі курми, щоб побачити Господа. Коли прокажений Васудев прийшов до курминої оселі, щоб побачити читаню Магапрабу, Курма сказав йому, що Господь уже пішов. Прокажений Васудева Знепритомнів і повалився на землю. Коли Васудев, прокажений браман, став побиватись над тим, що не зміг побачити читаню магапрабу, Господь тої ж миті повернувся туди і обійняв його. Коли ще читання магапрабу доторкнувся до нього, і проказа і його смуток пішли геть. Ба Більше тіло Васудеви на його велику радість стало дуже гарне. Браман Васудев був вражений, побачивши дивовижну милість Чатані Магапрабу, і почав декламувати вірш із Шимат Багаватам, торкаючись до лотосових стіп Господа. 143. Квахам Дарипанква Кришна шиникana, Брама Бадури Тисмам Багубям парирам він сказав. Хто такий я, грішний, бідний друг Брамана? А хто такий Кришна? Верховний Богособа, сповнений усіх шести багатств? Однак він обійняв мене своїми руками. Цей вірш промовляє Судама Браман у Шімадбагватам 10.81.16 після того, як зустрівся з Господом Кришною. Багустутікорікоге томатей хой, Моредекі море море ганде полая памар, геноморе спаршатумі сватантра ішвар. Далі браман Васудева сказав О милостивий Господи, таке милосердя неможливе для звичайних живих істот, таке милосердя можна знайти лише в тобі. Бачачи мене через поганий запах, що йде від мого тіла, втікає навіть грішник. Однак Ти до мене доторкнувся. Так незалежно поводить себе Верховний Богособа. Через своє смирення браман Васудева занепокоївся, що може загордувати після того, як шитання магапрабу своєю милістю зцілив його. 147 Брабу -коге, -тумі Кришна Кришна Нам щоб захистити Брамана. Шичатані Магапрабу порадив йому безперервно повторювати Махамантру Гари Кришна. Повторюючи Гари Кришна, він ніколи не буде марно пишатись. 148. Крішна опадесі Короджі стар Ачирате Кришна Тома Корібен Ангікар. Шичатані Магапрабу порадив також Васудеві проповідувати про Кришну і так звільняти. Живі істоти. Внаслідок цього Крішна дуже скоро визнає його за свого відданого. Тома тебе, Корібен, зробить Ангікар прийняття. Пояснення. Хоча васудев Віпра був прокажений і сильно страждав. Ший читання Магапрабу, зціливши його, дав йому вказівку проповідувати свідомість Крішни. Справді, єдина віддяка, якої хотів Господь, полягала в тому, щоб Васудев проповідував повчання Кришни і звільняв усіх людей. Це шлях міжнародного товариства Свідомості Кришни. Кожен із членів цього товариства був врятований із дуже непривабливого становища, і тепер всі вони проповідують вчення свідомості Кришни. Вони не тільки зцілені від хвороби на імені матеріалізм, але живуть до того ж дуже щасливим життям. Всі визнають їх як великих відданих Крішне, і їхні якості проявляються в них просто на обличчі. Той, хто хоче здобути визнання як відданий Крішне, повинен взятись до проповідницької роботи, виконуючи пораду Чатанні Магапрабу. Діючи так, він неодмінно досягне лотосових стіп ши Крішне Чатанні, самого Господа Крішне. Без ніякої затримки. 149. Давши брамані васудеві такі настанови, читання магабрабу зник звідти. Тоді двоє браманів курма і васудев обняли одне одного і заплакали думаючи про трансцендентні якості ші-четані Магапрабу. 150. Васудевудхарей когіло акян. Васудева мріта прада. Отже, я розповів про те, як ші-четані Магапрабу визволив прокаженого васудеву. І так дістав ім'я. Васудевам прада. Ім'я Васудева Мріта Прада згадано в віршах, які склав Сарабома Баттачаря. 151. Ейтокогілопрабор пратамагаман Курма Дарашан Васудева Вімочан. На цьому я закінчую розповідь про початок подорожі Шичатані Магапрабу, про його відвідане храму курми і про звільнення прокаженого Брамани Васудева. Срадда корі ейла джекоре шаван ачирате милай та речайта чаран. Той, хто з великою вірою слухатиме про ці розваги шичатані Магапрабу, неодмінно, дуже скоро досягне лотосових стіп Господа шичатані Магапрабу. Пояснення. Коли хтось із милості шичатані Магапрабу оживляє свою свідомість думками про Кришну. Він відроджує своє духовне життя і прив'язується до служіння Господу. Тільки тоді можна діяти в ролі Ачарі. Іншими словами, кожен повинен взятись до проповіді, ідучи стопами Шичетанні тані магапрабу. Цим людина глибоко задовольнить Господа Кришну, і Він її скоро визнає. Віданий шича тані Магабрабу мусить проповідувати, аби збільшувалась кількість послідовників Господа. Проповідуючи справжнє ведичне знання по всьому світі, людина принесе користь усьому людству. 153 Чайтанна лілар ади антенагіджани сей ліки джей магантерему Я визнаю, що не знаю початку і кінця іграм Шичатані Магаправу. Однак усе, про що я написав, почуто з вуст великих осіб. It aparadamore nalaiobaktagantoma sabaracharan mora ekantasaran. Ovidani Budlaska. Ne obraz na mene za. Vasi Lotus Vistope my jedini pritock. Stopis P. Sriru Paragunada Pade Jarasha Caitanya Charitam Rita Kohekrishna Dasam Молячись при лотосових стопах ширупи та широгонатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю шичатання Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення бактіведанти до Ші Чарітамрити черітамрити Ліли сьомої глави, що описує початок подорожі Господа південною Індією і звільнення брамани Васудеви.